Приємна зустріч у Чорнобильській зоні. Поблизу Прип'яті до журналістів Радіо Свобода вибіг допитливий місцевий мешканець, сподіваючись на спілкування та щось смачненьке. Хліб із ковбасою – те, що треба. Непогана альтернатива місцевим гризунам. А що не з'їмо, то заберемо із собою. Хто зна, коли іще перепаде стільки смаколиків. Запаси на літо зроблені. Ну ти жаден сьогодні, пацан, да? Дивіться, ямки до охому літають. А хтось не хотів їхати.